Київській політехніці 125, КПІшна спільнота. Вітаємо! Бажаємо завжди рухатись вперед і пам'ятати, з чого все починалося. Змінювати світ, адже кожен винахід колись був тільки теорією. Знаходити відповідь на кожне питання, яким би складним воно не було. Творити найкраще майбутнє, адже воно в наших руках. Бажаємо нових, вражаючих наукових досягнень нашим дослідникам. Отримувати ґрунтовні знання і організовувати цікаве дозвілля саме в нашій бібліотеці. Бібліотека дарує крила. Процвітання всьому нашому КПІ.